та з чистим серцем заповідь твій виконувати, бо ти єси Бог наш, Бог, що милувати, спасати Боже наш, тобі славу вселенна, спочатками твоїм Отцем, присвятим благим животворчим твоїм духом, і не бойся час, і на віки віки. Спаси, помилуй, корені на Боже, твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Я всього звершеного святого, спокійно і безгрішну Господа просимо. Подай, Господи. Ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіла наших, Господа просимо. Подай, Господи. Прощення і відпущення гріхів та праведь наших, Господа просимо. Подай, Господи! Доброго і пожиточно для душ наших, і миру для світу, Господа просимо. Подай, Господи! Останок життя нашого, мий та покаяння скінчити, Господа просимо. Подай, Господи! Християнського кінця життя нашого безболісно, бездоганного, мирного. І доброї відповіді на страшному суді Христовим просимо. Подай, Господи! Єдність віри, причастя Святого Духа, виблагавши самі себе один одну, і все життя наше Христу Богу віддамо. Тобі, Господи! Неосудно насмілитись призивати тебе, небесного Отця, і промовляти. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, і на землі. Хліб нам завжди дай нам несь, і прости нам до провини наші, ми прощаємо должникам нашим, і не веди нас в покусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині повсякчас, і на віки віків.